Традиційно з нагоди державного свята жителі обласного центру приносять квіти до погруддя Кобзаря в Шевченківському районі Запоріжжя. Вранці пам'ять всіх борців за незалежність та єдність України вшанували керівники обласної ради. Зазначили, День Соборності надихає до об'єднання та реалізації важливих для регіону проєктів. Сьогодні ми святкуємо День Соборності. І це свято, яке кожного року об'єднує нас всіх. І саме з цього дня, з Дня Соборності, ми починаємо робити значущі і об'єднуючі нас справи. З Днем Соборності вас!